Впродовж доби 2 травня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по 2 складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, 2 артилерійських системах та одному зенітно-ракетному комплексу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух, після цього у місті почалася пожежа. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару 30 квітня 2024 року по військовому аеродрому Джанкоя у тимчасово окупованому Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді палала адміністративно-виробнича будівля. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Ростов, ГАУ Краснодар, ГАУ Бєлгород, ГАУ Курськ, ГАУ Орьол, ГАУ Смолянськ. Повідомляють про влучання по енергетичній та залізничній інфраструктурі, зокрема, в ГАУ Курськ, ГАУ Орьол і ГАУ Смолянськ. Також був уражений нафтопереробний завод «Утмуторокані», яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.